Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина. Денний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. Майже 1,5 мільйона гривень Чагорська об'єднана територіальна громада спрямувала на будівництво додаткової групи дитячого садка у селі Луковиця. Субвенцію на розвиток інфраструктури ОТГ отримала 9 місяців тому після об'єднання 3 сіл. Зараз дитячий садок у селі Луковиця Чагорської об'єднаної громади відвідує 58 дітей, хоча заклад розрахований на 45, каже завідувачка Світлана Топольницька. За її словами, будівництво додаткової групи почали ще до реформи, втім через брак коштів залили тільки фундамент. Цьогоріч у серпні продовжили будівництво. У новому приміщенні буде група на 30 осіб та актова зала. Також мають провести реконструкцію та утеплення фасаду старого корпусу, каже завідувачка. Є велика необхідність у добудові цієї третьої групи, що дасть нам можливість охопити всіх бажаючих жителів найменших нашого села до 6 років дошкільною освітою. Батьки спокійно зможуть піти на роботу, тому що якщо немає садочка, немає де лишити дитину, не можуть і вийти з декрету. І розуміємо проблеми батьків, тому і беремо, перенаповнюємо групи, але водночас вихователям досить важко, працівникам працювати в таких умовах. Чагорська ОТГ утворилася у січні 2019-го. До неї входять 4 населених пункти – Чагор, Молодія, Луковиця, Кутбаїнський та хутір Фундоя. На розвиток інфраструктури громада отримала субвенцію майже 3 мільйона гривень. Окрім добудови дитячого садка, майже 1,5 мільйона гривень виділили на закупівлю спецтехніки для комунального підприємства «Благоустрій» у Чагрі, каже голова ОТГ Георгій Коблюк. До об'єднання бюджет 3 сіл був більше 14 мільйонів. Зараз це майже 70 мільйонів, каже він. У нас проходить желізна дорога, яка платить податки, акциз, 3 заправки. І ми вносимо, що ми є одна із спроможних громад. Податки ПДФО залишається, 60% залишається в громаді. І бачите, що щось таке за ці кошти робиться в громаді. Представники Чернівецького центру розвитку місцевого самоврядування організували для журналістів прес-тур, аби показати спроможності буковинських об'єднаних громад. Волоківська ОТГ утворилася 3 роки тому. До неї входять села Волока, Валя Кузьмина та Грушівка. Цьогоріч на розвиток інфраструктури громада отримала субвенцію майже 2 мільйона гривень. Їх спрямували на капітальні ремонти системи опалення, утеплення даху у школах та амбулаторії ОТГ. Це Волока і Грушівка. Тут завжди була одна сільська рада, але станом на 2015 рік, це до об'єднання, бюджет сільської ради складав близько 3 мільйонів 400 тисяч. На сьогоднішній день у 2019 році ми маємо бюджет з урахуванням ще одного села, маємо бюджет близько 36 мільйонів гривень. Цьогоріч у Волоці збудували міст, який з'єднує село із хутором Бородач. Тут є 15 домогосподарств. Будівництво громаді обійшлося у понад 1 мільйон гривень. У селі Грушівка завершується будівництво приміщення, де буде пункт здоров'я, каже Дмитро Пантелейчук. У селі немає амбулаторії через маленьку чисельність, і жителі отримують медичні послуги у Волоці. У цій же будівлі розмістять дитсадок, будівля закладу, який відвідують діти, зараз в аварійному стані. У селі Валя Кузьмина влітку відкрили новий 2-поверховий корпус дитсадка. Понад 1 мільйон на це виділили з місцевого бюджету громади. Старий корпус у нас з австро-угорського періоду. Абсолютно все нове в цьому корпусі. Великі, набагато приміщення, адже тут у нас були дуже малі приміщення, де було дуже важко помістити тих навіть 25 діток, коли в ті часи у нас було і 30 на групі, і 33, де взагалі і ліжок не вистачало, і взагалі квадратних метрів не вистачало на дитину. Тепер у нас є всі ці умови. У Чернівцях п'яна неповнолітня дівчина в'їхала у паркан. Про це повідомляє старша інспекторка прес-служби управління патрульної поліції в Чернівецькій області Віта Криворучко. За її словами, сьогодні на вулиці Заставнянській, 16, у Чернівцях сталося ДТП. Інспектори встановили, що 17-річна водійка не впоралася з керуванням та в'їхала у паркан. У дівчини були ознаки алкогольного сп'яніння, проте від проходження огляду на стан сп'яніння відмовилася. На місце події викликали батьків, потерпілих в ДТП немає. На Буковині нелегально видобували гравій. Сума збитків державі складає майже 20 мільйонів гривень. У Чернівецькій області 2 підприємства видобували гравій з державного кар'єра, розробку якого призупинили 5 років тому. Про це повідомляють у прес-службі УСБУ в Чернівецькій області. Видобуту сировину використовували в будівництві та ремонті. Попередня сума збитків, завданих державі, майже 20 мільйонів гривень. Правоохоронці вилучили у підприємців вантажівку та екскаватор, відкрили кримінальне провадження, тривають слідчі дії.
Шаблі та багнет-ножі намагалися провести через порубне. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Чоловік на автомобілі Volkswagen української реєстрації повертався з Румунії додому. Під час контролю прикордонники оглянули автомобіль, боксі на даху якого виявили дві шаблі довжиною леза 83 см та два багнет-ножі завдовжки 40 см. Чи є ці предмети холодною зброєю та чи становлять вони культурну або історичну цінність, встановить експертиза. На 4 роки за хабар сяде в тюрму заступник керівника Сторожинецького райвідділу поліції. Про це йдеться у вироку суду у Єдиному державному реєстрі судових рішень. Поліцейський вимагав $2000 за сприяння у закритті 4 кримінальних проваджень, $500 за кожне. Шевченківський районний суд визнав його винним. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 19-й годині на ЮА «Буковина». Дочекайтесь.